Люди хочуть, щоб була політична відповідальність. І це останній цвях в домовину мажоритарної системи. Нам її потрібно міняти, тому що питання по засіюваннях округів може продовжуватись, і особистостям буде дуже важко долати. Тих, хто займався оцим засіюванням округів. Тоді гроші завжди будуть перемагати. Слуга народу отримала більшість по обласним округам. То вони що виходить, засівали округи, чи що? Слуга народу чи е... теж виїхали на бренди. Як це, як, це якраз повна написати? протилежність, тому що я говорю. Люди, якщо голосують за політичні бренди, вони хочуть, щоб була політична відповідальність. Ті, хто засіває округи, вони переважно або йдуть. Від якоїсь там маловідомої партії, або там, в як там, в випадку з моїм округом, вони йдуть як самовисуванці. тому якраз великий рівень підтримки через прив'язку до політичної партії говорить про те, що люди не хочуть мажоритарної системи, вони хочуть політичної відповідальності. Тому вони голосують за конкретну ну, пані Піпу, наприклад. Чи, е, пані Васильченко, ну ми ж розуміємо при всій повазі до них, що якби не партія голос, вони би не стали депутатами. Тоб, тобто вони довірили, війняни довірились Славкові Вакарчуку в першу чергу. Не... Вакарчуку притолі. Вакарчуку притолі і так далі. Тому, тому це є ще одним. Підтвердженням того, що мажоритарна система повинна зникнути, щоб люди, довіряючи політичним партіям, могли убезпечити себе від отих засівань округів.